Вітаю вас, друзі! Другу добу у Абу-Дабі відбувається новий раунд переговорів між Україною, так званою Росією, та Сполученими Штатами Америки. Проте, за повідомленнями західних медіа, немає жодного прогресу у цих переговорах, адже так звана Російська Федерація і далі вимагає, щоб Україна вивела свої війська зі своєї власної території, що є абсолютно неприйнятним. Украина, украинские вооруженные силы должны покинуть территорию Донбасса, должны быть выведены оттуда. Росіяни використовують оці переговори для того, щоб тягнути час, бо насправді вони не хочуть ніякого миру, вони не збираються припиняти вогонь, вони не збираються зупиняти російсько-українську війну. І чергове підтвердження цьому – це нічна масована атака проти України. Росіяни ракетами та безпілотниками атакували нашу столицю – Київ, вбили одну жінку. Масована атака дронів була також і на Харків, більше 20 вибухів. Майже весь Чернігів залишився без електропостачання внаслідок російської атаки по об'єктах енергетичної інфраструктури. Атакували росіяни в тому числі і житлові будинки, як завжди. Я маю вам нагадати, що це роблять ті самі російські мерзоти, які дуже засуджують будь-які атаки на енергетичну інфраструктуру так званої Росії. Кажуть, що це тероризм, так не можна. То любые удары по гражданской инфраструктуре, тем более энергетическим объектам, должны порицаться всеми. Росіяни оцими атаками на нашу енергетичну інфраструктуру хочуть посіяти зневіру серед українців, хочуть, аби українці здалися. Але вони нас не розуміють і недооцінюють. У той самий час є один дуже важливий нюанс. Пам'ятаєте, що відбувається на так званій Росії кожної зими? Кожної зими російські вбивці, які хочуть заморозити українців, самі починають мерзнути. Така сама ситуація склалася і цього року. Да, очень было холодно. Мы сидели, мерзли, ждали мирно. Было очень холодно, до сих пор еще в квартирах не совсем тепло. Холодно, замерзали под 3-4 одеялами спали. Якщо ви хочете допомогти захистити наше небо, якщо ви хочете допомогти розвинути дронову протиповітряну оборону, то я закликаю вас зараз закинути на шахедоріз. Реквізити є в описі до цього відео. До речі, на екрані ви зараз можете бачити кадр збиття російського шахеда просто над Одесою. Шахедоріз масштабується, і я дякую за вашу постійну допомогу. Ну а якщо ви хочете, щоб у наших військових була сильніша переговорна позиція і щоб було більше якісних інструментів, якими вони зможуть помститися російським загарбникам, задонатьте просто зараз на Русоріз. Пакетизація окупантів має тривати. Вот получили мешки, все 400 штук. Загрузились с папой вдвоем, он ручкой помашите девчонкам, помощник наш. Да, багажник тоже полный, открывать не буду, еле закрыла. Просто зараз підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати у майбутньому нові випуски. Тисніть лайк до цього відео, лишайте будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів, і поговоримо із вами про комунальний колапс на так званій Росії. Учора у Мурманську сталася прекрасна подія. Місто майже повністю поринуло у темряву. Там виникли величезні перебої із електропостачанням. І це при тому, що Мурманськ ніхто ніколи не бомбив. Ну, принаймні, Україна останнім часом туди не била. Кромешная тьма. Вот, типа, больницы без электричества, вот, те здания без электричества, это здание без электричества. Виявилося, що у Мурманську був частковий блекаут, тому що впала опора лінії електропередач. У росіян є великі проблеми із комунальною інфраструктурою, із енергетичною інфраструктурою, але вони усе одно мріють, щоб у українців було так само. Я так абсолютно уверен в том, что Украина должна замерзнуть этой зимой. Надо бить, бить, бить и бить. Своїми атаками на об'єкти енергетичної інфраструктури України росіяни створили цивільному населенню дуже багато проблем. Але при цьому багато проблем є у них самих. Наприклад, мерзнуть мешканці Ростовської області. С ноября месяца этого года у нас нету дома тепла совсем. Все разводят руками о том, что
ТЭЦ подает нам плохое давление. Комунальні проблеми виникають цієї зими на так званій Росії у дуже багатьох регіонах. І причини цих проблем бувають доволі різні. Наприклад, у Якутії це економічні проблеми, оскільки немає вугілля для того, щоб опалювати будинки, бо немає грошей і є великі борги. Декілька селищ під Красноярськом залишилися без світла, температура у будинках падає. У Челябинській області так званої Росії майже 4 тисячі мешканців залишилися без опалення після прориву трубопроводу. В Омську через пошкодження трубопроводу ТЕЦ-2 частина міста лишилася без опалення. У Кемерові затопило головну магістраль після прориву труби з холодною водою. Крім того, без водопостачання залишилися будинки у Томську, Новосибірську та Железногорську Курської області. Звісно, є іще Білгород, де дуже великі проблеми зараз із електропостачанням, але про нього я сьогодні розповідати не буду, тому що там причина очевидна. Невідомі ракети атакували об'єкти електроенергетики у відповідь на російські удари по українській електроенергетиці. А усі ті приклади, які я називав, там причиною проблем є серйозна зношеність комунальної інфраструктури. Просто вона у занедбаному стані. 7-й подъезд. Плаваем. Кузнецкий в сторону Комиссарова в районе Газпрома. Росіяни могли би вкладатися у свою інфраструктуру і відновити її, але вони витрачають гроші на те, щоб воювати проти цивільного населення. До речі, на Ростовщині є таке місто Гуково. Через нього російські окупанти перекидали свої війська на територію України і ще із 2014 року. Неподалік від Гуково росіяни виставляли реактивну артилерію і ще у 2014 році, якою били по території України. Так от у тому самому Гуково теж є серйозні комунальні проблеми. У мешканців міста зникла вода. Так, ребята, 19 января 2026 года, город Гуково, Ростовская область, очередь за водой. Советские трубы уже не выдерживают. У нас такая ситуация сложилась не только в Гуково, такая же ситуация и в городе Зверево, и в Красносулинском районе есть еще населенные пункты. Дуже шкода. Дуже шкода, що у них немає тільки води. Хотілося б, щоб опалення та світла у них теж не було. Є ще таке місто Енгельс. Багато українців знають про нього, тому що саме звідти росіяни часто злітали на своїх стратегічних бомбардувальниках і завдавали ракетних ударів по території України. Так от, мешканці Енгельса теж мають проблеми, кажуть, у них там якийсь комунальний колапс. 13 января у нас возникла чрезвычайная ситуация. Столкнулись с проблемой отключения горячего водоснабжения и отопления вообще. Мешканців Енгельса, а до речі, у Енгельсі живуть і деякі льотчики російської стратегічної бомбардувальної авіації, так ось мешканців Енгельса влаштовує, що їхні гроші із російського бюджету витрачаються на, зокрема, ракетні удари проти країни, яка нічого поганого так званій Росії не зробила. Зате вони ставлять питання, як так сталося, що у них занедбана інфраструктура, на яку не вистачає грошей. Цікаве питання. Сама внутри котельня находится в убитом состоянии. Туда бы явиться бы, наверное, Следственному комитету, провести проверку. Нація рабів, у яких відсутнє критичне мислення, які хочуть, аби весь світ жив так само, як існують вони. Раби, які готові терпіти. Что делать? Терпеть терпели, народ терпеливый русский. І з огляду на те, що росіяни не хочуть завершувати російсько-українську війну і навіть не погоджуються на припинення вогню, доведеться їм терпіти іще дещо. Велике приниження на морі. До американської кампанії з захоплення танкерів російського тіньового флоту долучилася і Франція. Танкер «Грінч», що прямував з Мурманська, був перенаправлений на якірну стоянку. Прокуратура французького міста Марсель заявила, що розслідує ймовірне недотримання судном вимог щодо підтвердження громадянства. Танкер «Грінч», згідно із відкритими даними, перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Швейцарії, Канади, Великої Британії та України. Раніше судно неодноразово змінювало прапор, а напередодні про затримання цього танкера заявив Макрон.
Макрон, что ты делаешь? Новый акт пиратства в международных водах. Макрон объявил, что Франция перехватила танкер с российской нефтью в западной части Средиземного моря. Росіяни глибоко стурбовані такою ситуацією. Ті самі росіяни, які витирали ноги об міжнародне право, тепер кажуть, що відбувається щось жахливе. Хтось витирає ноги об міжнародне право. Нам объявлена морская война. С точки зрения международного права, о которое сейчас вытирают ноги, это, конечно, все морское пиратство. Я маю росіян заспокоїти, оскільки вони не погоджуються на припинення російсько-української війни та навіть на перемир'я, їхні танкери будуть страждати набагато більше, як і в цілому уся їхня експортна нафтогазова інфраструктура, а вони у відповідь нічого не зможуть зробити. То есть мы можем только выразить сожаление, глубокую озабоченность, как одно известное ведомство, и продовжити свої діла. Зате ми із вами можемо зробити так, щоб російські окупанти страждали значно більше. І для цього я закликаю вас задонатити на Русоріз. А завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще 165 нових FPV. Дякую за постійну допомогу. Розділу Horizon Group висловлюємо подяку фонду Стерненка та всім небайдужим українцям за надані FPV-перехоплювачі. Очистимо небо України. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо спільноті Сергія Стерненко за надані FPV-дрони. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 93-ї бригади Холодний Яр, рота протитанкових ракетних комплексів, взвод ударних дронів. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за ці надані 30 дронів, які будуть допомагати нам знищувати ворогів. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці головного управління розвідки, виражаємо велику вдячність спільноті Стерненка і самому пану Сергію за надані 20 FPV-дронів на оптоволокні. Вони допоможуть нам знищувати логістику ворога. Слава Україні! Батарея перехоплювачів безпілотних літальних апаратів 22-ї ОМБР висловлює подяку спільноті Стерненка за підтримку та надання швидкісних дронів для протидії БПЛА «Шахед» у кількості 25 одиниць. Разом з вами ми наближаємо перемогу та збереження життя багатьом українцям. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного всім. Дякуємо спільноті Стерненка та всім, хто донатив на Русоріз за надану допомогу, а саме в кількості 50 FPV-дронів десяток для знищення ворогів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Росіяни отримають саме те, що вони несуть нашим людям. Росіяни зробили дуже велику помилку, коли почали російсько-українську війну, і зробили ще одну, коли відмовилися її припиняти. Росія обов'язково за все заплатить. Але ми маємо бути об'єднані, маємо бути у війську або для війська і продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.